І ще один свідок у справі Шеремета. Правоохоронці викликали на допит британського експерта з національної безпеки та оборони Глена Гранта. До Києва він прилетів із Риги, де нині живе, і 3 години спілкувався з слідчими Печерського райвідділку. Зокрема, за висновками Гранта, який визнав манеру ходи ймовірного вбивці, журналіста схожою з ходою Андрія Антоненка. Музиканта заарештували і тримають під вартою. Нещодавно Глен Грант опублікував лист до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Експерт закликав міністра звільнити музиканта Андрія Антоненка, бо прямих доказів того, що той хоча б якось пов'язаний з убивством журналіста Павла Шеремета, немає. Британець твердить, свої висновки зробив, аналізуючи винятково відкриті дані в справі, і людей із схожими манерами в світі багато. Тепер його як свідка викликали до Києва. Українська поліція від коментарів щодо допиту Глена Гранта утримується. Що я писав про Антоненка, це те, що доказів недостатньо, прямих доказів, щоб утримувати його. Він має бути звільнений, адже докази недостатньо сильні. Я не кажу, що він винен або не винен. Я лише говорю про те, що доказів недостатньо, щоб залишати його у в'язниці.